Вітаю, в ефірі програма «Тема дня». У студії працює Олександра Тронь. Після 1 листопада у місті Дніпро розпочнеться опалювальний сезон. Проєкт розпорядження міського голови Дніпра Бориса Філатова про початок опалювального сезону у Дніпрі затверджено від 11 жовтня поточного року. У документі вказано, що тепло почнуть подавати лише за умови, якщо протягом 3 діб середня температура повітря становитиме плюс 8 градусів за Цельсієм. Так само про це говорили на прес-конференції та під час гарячої лінії директори 3 комунальних підприємств – Комонергосервіс Ольга Конельська, Комунжилсервіс Валерій Тетякін та Андрій Клименко – Теплоенерго. Нагадаємо, що комунальне підприємство Теплоенерго опалює більше 80% міста. Це 159 садочків, 205 шкіл, 2452 багатоповерхових будинка. Комунальне підприємство «Комуненергосервіс» постачає тепло від Придніпровської ТЕЦ та опалює 23 садочка, 17 шкіл, 10 лікарень та 368 будинків. Тож, сьогодні ми будемо говорити про старт опалювального сезону, коли він розпочнеться, як триває підготовка, будемо говорити про тарифи та про стан комунікацій. Про все це будемо сьогодні про це дізнаватися від директора комунального підприємства «Теплоенерго» Дніпровської міської ради Андрія Клименка. Доброго вечора, пане Доброго Андрію. Доброго вечора. Тож, давайте, власне, і розпочнемо з того, на якому зараз етапі підготовки котельні міста. На даному етапі котельні Дніпропетровська, ну, города Дніпра, вони готові на 100%. У нас підписан паспорт готовності підприємства. У нас всі мероприятия, які були заплановані в міжотопительний сезон для підготовки в отопительний період, ми готові. Ліміти на газ підписані, в НАК «Нафтогаз» всі договори на поставку газу у нас підписані. А у вас і в інших комунальних підприємств? Да. Дивіться, тобто можна сказати, що в будь-який момент, от, наприклад, якщо протягом наступних 3 діб буде не більше плюс 8, ви готові запуститися 100% всі котельні? Да, 100% ми готові, всі котельні, сіті набрані з водою, прогідравлені, все готово. Ми в будь-який момент, тільки погодні умови супутствують для нас, ми одразу ж готові пускатися. Ну, от наразі, так, от, власне, ви говорили і в проєкті рішення так про 3 доби, що після 1 листопада ви спостерігаєте за прогнозом погоди, з гідромедцентром співпрацюєте? Так, звісно, ми з гідромедцентром, постійно у нас приходять телефонограми, ми запроси самі можемо давати по поводу температурного графіка і як погодні умови, які нас предстоять. І ми за цим слідимо, да, постійно якби, держимо контроль. Тож, з 1 листопада варто очікувати похолодання і тепла в оселях. Да, з 1 числа у нас планується, перші етапи – це пріоритети у нас школи, садики, родительні дома і больниці, і, звісно, населення. Ну, от ви говорили, власне, про гідравліку. Що зі станом комунікації по місту за теплий період року, що встигаєте і цього року встигли модернізувати або повністю замінити? Да, у нас в этом году, только в этом году поменено более 15 километров теплосетей, более, около 40 километров у нас изоляции произведено, более 40 единиц насосного оборудования заменено и порядка 30 котлов, которые прошли реконструкцию. А скільки ще тепломереж потребують якоїсь реконструкції або повної заміни? Ви досліджуєте це питання от кожного року? У нас есть такая тенденция и как бы правила предприятия. Мы в каждый отопительный период мы смотрим на свои слабые места, мы, ну, и в связи с этим мы ставим график межотопительный сезон выполнять планово-технические ремонтные работы. То есть это мы проверяем оборудование все наше, как работает, ставим что на замену, что на реконструкцию, где замена сетей, которых у нас предстоит, ну, нам нужно будет поменять. Ну,
Ну, естественно, изоляция, потому что вы видите, по городу мы очень много меняем. Красивая изоляция у нас, как бы она очень эффективна, теплопотери уходим. Ну, тобто ви спостерігаєте тенденцію, що коли ви теплоізоляцію застосовуєте, то менше дійсно втрат тепла йде? Так, звісно, це залежить від теплопотери, люди отримують якісне тепло. Коли нові сіті, нету підпитки, нету у нас поривів, люди отримують тепло в тому об'ємі, який вони повинні отримати. Ну, до речі, про пориви. Куди звертатися містянам, якщо вони зіткнуться з ситуацією, коли от розпочнеться опалювальний сезон, але тепло не буде доходити до їхніх оселів? Ну, можна обращатися к нам, теплоенерго, по телефону 374-3018 і городська аварійна служба 736-1002. І на гарячу лінію. І на гарячу лінію, да, яка у нас в місті є. Там гарячу лінію, да, міської ради, там теж реагують, і ми всі реагуємо дуже швидко. Дивіться, а як щодо складу? Чи укомплектований він, власне, для ліквідації аварійних ситуацій? Чи вистачить вам персоналу? Якось розраховуєте на певну кількість? Звісно, у мене на кожному районі, на кожному участку є бригади слісарів, сантехніків, тобто є аварійні машини, аварійні бригади, які в випадку каких-то ситуацій аварійних сразу же займаються ліквідацією. Ну, тобто, у нас, да, ми готові, да, ми готові, у нас персонал весь укомплектований, люди укомплектовані всім необхідним обладнанням, все, що у нас є, у нас постійно як би це контролюється, звісно, щоб не було ніякої біди. Давайте поговоримо про споживачів, яких раніше обслуговував Південмаш. В минулому році довго до цього йшли, роки три, так, щоб від Південмашу від'єднати і будинки, які раніше він опалював, перевести на інші котельні. В минулому році це започаткували, але були певні проблеми, що в людей в певному районі, Титова, Кедріна, там частина робочої, не доходило певний час тепло. Що наразі з цими будинками, чи переоблаштували котельні, додали потужності, або в чому там була проблема в минулому році? Да, були проблеми. Нам Борис Альбертович поручив в этом розібратися і уйти від цих вообще проблем, непонятно. Ну, как бы, ну, щоб люди понимали саму ситуацію, що на самом деле. Дело в том, що нам сети, которые достались от Південмаша, они были в очень плохом состоянии. Много было порывов. То есть наши котельные, у нас мощностей хватает. У нас хватает запаса мощности и все. Но когда мы начинаем давать нагрузку туда свою, потому что мы идем как непосредственно сами производим тепло и подаем, ну, у нас другая гидравлика идет, другая температурный график, и сети просто не выдерживали. Часто были порывы, приходилось останавливаться, устранять их, и это, естественно, были перепады в температурах. На данном этапе мы провели, мы заменили порядка более 4 километров только по одному, там, как говорится, Кедрина и Криворожской много участков заменили. Мы заменили новое насосное оборудование, поставили, мы отрезервировали. Поза того, що ми з балансодержателями домов, ми провели ревізію внутрішніх сітей, зробили рамки управління, отревізували обладнання, поміняли траси. Я уверен, що в цьому році у нас буде намного краще качественно. У нас не буде тих поривів, які у нас приходилось устраняти. Що ж, ну будемо сподіватися, так, що вчасно люди отримають тепло в оселях. А так само от минулому році Михайло Лисенко, так, директор департаменту ЖКХ, у програмі так само «Тема дня» від 15 листопада 2018 року говорив про запуск нової котельні, взагалі, яка побудована з нуля, в районі 6-ї міської лікарні, район Титова. І що от ця нова котельня, вона так само частину будинків забере на себе замість Південмашу, так, і таким чином розвантажить інші там старі котельні. Чи запустилася вона? Да, прошло 18-19 год, эта котельня отработала, получается, это больница, технікум, родильный дом, общежитие. Это все отработало на этой единственной новой котельной, которая там была построена. И качество отопления мы настроили, наладили, и у нас качество отопления было гораздо лучше, чем раньше, потому что с руководством больницы, с техническим персоналом мы общались, они довольны. Скажіть, а от що, можливо, дешевше, ну, чи досліджували ви це питання, з нуля побудувати нову якусь котельню, ну, в певному районі, або модернізувати реконструкцію, робити старої котельні?
Я вам скажу, что с нуля обычно строится котельная, если в том районе или в том месте нету котельной. Если есть по месту, то можно отреставрировать, реконструкцию сделать, замена оборудования также. Это тоже влияет, ну, на разницу в цене. Ну, тобто модернізувати і побудувати нову, що дешевше? Це трошки або це просто речі. Різні категорії? Так, да, це різні речі. Ну, і, власне, одною також з причин відмови від опалення Південмашу були високі тарифи. Люди, які опалювались, так, скаржилися на тепло. А нагадаємо, що на сьогодні комунальне підприємство Коменергосервіс постачає тепло за 20 гривень 4 копійки за метр квадратний. В той же час комунальне підприємство Теплоенерго за 43 гривні 80 копійок за квадрат. Це якщо немає лічильника на будинку. Да. Правильно? І так само от 1 серпня заступник, власне, ваш комунального підприємства Теплоенерго Володимир Білан розповів під час прес-конференції, що на той час, на сьогоднішній день, тобто на 1 серпня поточного року, тарифи на теплоенергію в опалювальному сезоні нинішньому 2019-2020 років не змінюються і залишаться незмінними. А так само під час тієї ж прес-конференції ваш заступник зазначив, що НКРЕ, тобто Національна комісія, яка встановлює тарифи, розглядає розрахунки, які надали тепловики для того, щоб все ж таки підвищувати, ну, переглянути тарифи. І під час гарячої лінії директорка комунального підприємства Коменергосервіс Ольга Конельська сказала про можливе підвищення тарифу в два рази. Наразі так становить 781 гривня за гігакалорію, а може стати в результаті розгляду, якщо НКРЕ затвердить, 1443 гривні. Тож, питання до вас, до вашого теплоенерго, до вашого комунального підприємства, чи будуть підвищуватися тарифи, або якимось чином взагалі змінюватися і переглядатися? Тариф всегда рассматривается, всегда пересматривается, потому что растет цена на газ, либо она уменьшается. Так же самое ДТЭК, электроэнергия, увеличиваются тарифы. Это тоже так же самое тариф по воде, который мы тоже сталкиваемся. Мы же и водой пользуемся, электроэнергией, и газом. В зависимости от всех этих энергоносителей, естественно, тарифы будут пересматриваться. С изменения в тарифах энергоносителей, которые мы используем для себя, мы тоже у себя будем пересматривать тариф. Мы всю информацию, которую нужно будет у нас запрашивать НКРЕ, КП, мы им всю информацию предоставляем, они рассматривают, поэтому выходят параллельно какие-то законопроекты Кабинета министров, они это тоже должны учитывать, и будет ли наш тариф дальше расти или уменьшаться, это, естественно, зависит от тарифов всех энергоносителей в комплексе. Поэтому сейчас, ну, на данном этапе мы заходим со своим старым тарифом в отопительный сезон. Как там будет дальше, что будет, ну, я не готов как бы сейчас утверждать. Ну, от Вітя, ви сказали, що може в залежності від тарифів на енергоносії, так, може зменшуватися, збільшуватися. Ну, збільшення ми постійно бачимо, ну, не тільки на тепло, так, а на все. А от щодо зменшення, ну, от на газ зараз знизили трошки ціну. Чи на за вашої практики просто, чи було таке, що було, дійсно під час опалювального сезону зменшували тарифи на тепло? Були коригування в тарифі, що зменшувалися. Є така практика. А як часто це буває в нашому, ну, місті? Тариф, я вам скажу, він не так, ну, не так часто міняється, щоб одразу його можна було поміняти. Це великий об'єм роботи, дуже, і не одного дня, а це може уйти і місяці, і по півгода можуть уйти на такий об'єм роботи, інформації, яку ми повинні підготувати в НКРЕ КП. Тому, якщо зараз будуть змінення по газу в уменьшення, звісно, у нас теж може уменьшитися тариф. Ну, а взагалі, от так ми побачили, я зачитувала, що різні тарифи взагалі за тепло в різних, від різних комунальних підприємств і в різних районах. Від чого це залежить? Ми являємося ліцензіатом, який потребляє газ і перерабатує його, производимо тепло. У нас ми газом, ну, используємо для производства тепла. Коменергосервис, они используют Приднепровский ТЭЦ, то есть у них Приднепровка, они используют их тепло, которое они подают. Это совсем разные как бы категории. И Коммунжилсервис там еще, ну, которые там транспортировку производят, не покупая газ, у них тоже тариф меняется. Поэтому у каждого предприятия у него своя сфера, как бы, конечной точки поставки тепла для людей. Тобто саме від того, в залежності від того, да, що как, ти да, сам... Да, хозяйственная деятельность предприятия влияет как бы на тариф. Да. Угу.
Давайте поговоримо про борги дніпрян за опалення, скільки вони складають наразі. Наразі порядка 800 мільйонів. Це, якщо говорити про комунальне підприємство, теплоенерго. Да. Ну, нагадаю, що Комуенергосервіс заборгували дніпряни Комуенергосервісу 72 мільйони 500 тисяч і Комунжилсервісу близько 14 мільйонів гривень. От, я так розумію, що це борги за скільки років? Ви підраховуєте? У нас долги образувалися плюс дітка порядка з 2001 року. Тобто 18 років существування підприємства, да. А яким чином боржники розраховуються, чи є якась реструктуризація їхнього боргу? Як ви боретеся з цим або взагалі впливаєте на це, щоб люди розраховувалися? Да, ми обращаємося в суд, ми подаємо досудебне, ми пишемо людям, предупредительні листи відсилаємо людям, ми общаємося з людьми, намагаємося виходити на контакт з ними, общатися. Ну, ми йдемо теж людям навстречу, якщо люди, яких є, я розумію, у всіх бувають своє сімейне положення, ситуація життєва, тому ми людям, навіть якщо у них є борги, і вони хочуть як-то з ними, проявляти ініціативу з ними, бороться, ми допомагаємо, ми з ними заключаємо договор на реструктуризацію долга. Це, ми йдемо людям навстречу, вони можуть звернутися завжди в нашу, либо к нам на офіс, либо звернутися в свою, в кожному своєму районі у них є абонслужба, і ми завжди йдемо навстречу з людьми. А чи є якась певна сума заборгованості, при якій ви відрізаєте людям опалення? Ні. Як часто? Немає ми взагалі? Не можемо технічно, тому що ми не балансу, ми обслуговуємо не внутрішньодомові сети. Внутрішньодомові сети обслуговують балансодержатель вдома. Ми к балансодержателю сети не маємо права. Тобто жилсервіс має право прийти і відрізати? Немає, тому що вони ж не їм повинні, а нам повинні. Ага, ну тобто... По технічним моментам і на законах ми не маємо права цього робити. Но мы предлагаем людям, да, когда там нет у людей возможности или еще что-то, они там уходили раньше на автономное отопление или еще альтернативу какую-то себе находили. То есть, мы все равно на них подаем в суды, они постоянно остаются нашими должниками. Ну, а до речі, як щодо автономного опалення, як багато дніпрян відмовляються від централізованого теплопостачання і переходять на автономку? Ну, сейчас на законодательном уровне это нельзя этого делать. Ну, есть люди, которые по техническим возможностям, у них есть отдаленные участки, отдаленные дома, там одна квартира в доме, такое разрешается. В основном уходят на электричество, потому что электричество, есть счетчики день-ночь, там двухзонные, и они выбирают для себя каждый свой счетчик тариф и уходят на электричество, если у них есть возможность. Ви вже говорили так про ліміти на газ, але от станом на 18 вересня у Дніпрі є 44, було 44 теплопостачальних підприємства, які не були включені до реєстру жодного з постачальників природнього газу. От ми бачимо цей список, дуже багато, 44, багато навчальних закладів і так само ОСББ. І маємо ще... На іншому ресурсі, так само ми знайшли вже від 16 жовтня поточного року, що тільки два підприємства, які так само не мають постачальники природнього газу, це ОСББ по вулиці Робочій 166Д і ТЕРО ЛТД ТОВ. Пане Андрію, от як ви можете прокоментувати? Тобто це і є от автономка, як на яку переходять люди, і потім вони самі мають... ці договори для себе заключати. Щоб було більш зрозуміло, у нас є борги у всіх, які використовують НАК «Нафтогаз», «Дніпрогаз», використовують газ. Ці котельні, вони, скоріше всього, не розрахувалися за період отопительний, який вони використовували цей газ, вони не розрахувалися. Другий момент, вони можуть не витримати технічні умови, які їм видала Дніпрогаз для того, щоб заключити договір за транспортування або отримання газу.
Поэтому они могут, скорее всего, у них задолженность есть и несоблюдение технических моментов. Это должен поверенный счетчик быть, который днепрогазовский совсем должен стандартом пройти поверку, метрологию. То есть, как бы, и все эти моменты, скорее всего, сыграли в общем количестве на то, что они не получили ліміти на газ. Ну, тобто в нас так багато, наприклад, тих же ОСББ, які самі себе опалюють. Тобто вони котельні, мають власні котельні. У них свої відомі котельні є, стоять, вони встановлюють свої котельні, є кришні котельні, є во дворі ставлять котельні. І, скоріше всього, що у них просто либо сформувалася задовженість за прошлий отопительний період, і їм не видали ліміт на газ, либо вони десь по технічним моментам, технічним условиям не видержали ці всі моменти. А як щодо от навчальних закладів, так само їх там було зазначено багато, вони самі, вони раніше, точніше, приймали тепло централізовано, а потім пішли на автономне опалення? Нет, у нас тенденция по городу, в каждом учебном заведении есть своя котельная, которую они должны обслуживать и, как говорится, должным образом ее содержать. І розраховуються за газ, звісно, ані ж. Самі. Да. Ну, до вас були звернення, ну, я маю на увазі до вашого комунального підприємства, або до інших, от з тим, щоб перейти на централізоване опалення? Так, да, звісно, к нам часто обращаються якісь комунальні, ну, не комунальні підприємства, це ж інститути, якісь заведення, ісполкоми там можуть обращатися, ОСББшні дома, або якісь там дома, які раніше мали свою відомство і котельну, а потім у них не вийшло далі двигатися в своєму індивідуальному направленні. Вони к нам обращаются. Если есть техническое, ну, как бы нам выгоднее получать, что, ну, давать людям тепло, чтобы за это получать деньги, как бы. Это нам выгодно. Но есть технические моменты, которые мы не можем их подключить, потому что отсутствуют технические возможности. Ну, от ми поговорили так з вами про те, що індивідуальні теплові пункти наразі заборонено робити, правильно? Да. Або заборонено робити. Індивідуально – це якщо в своєму, індивідуально в квартирах. Індивідуально в квартирах. А якщо цілим домом уходять? А якщо говорити отак про домівки, чи є теплоенерго, чи має теплоенерго до цього якусь причетність, або люди самі мають встановлювати, яким чином це відбувається, яка процедура? Ні, чи, наприклад, якщо будинок був централізоване опалення, так постачалося, а вони захотіли встановити індивідуальний тепловий пункт. Це імущество балансодержателя дому. Якщо балансодержатель дому, ОСББ, або жилсервіс, або хтось, ну, дом уходить віддільно, хоче уйти на свою котельну, вони можуть. Ми в цьому ніяк не, на це не впливаємо, ми не маємо к ним ніякого відношення, в плані того, що ми їм не встановлюємо індивідуальні котельні або якесь альтернативне топливо. Тобто ви жодним чином не впливаєте, не допомагаєте? Ні. Тобто просто приходите і відрізаєте від централізованого опалення? Якщо вони уходять цілим домом, по закону ми, ну, можемо їх відключити повністю весь дом. Дивіться, як щодо заборгованості по заробітним платам працівникам теплоенерго? Чи існує така проблема, от враховуючи, що дніпряни заборгували майже 800 мільйонів гривень? Ну, я вам скажу, що у нас на даному етапі нету задовженості заробітної плати, благодаря тому, що підтримка міста є, Борис Альбертович нам дуже допомагає, ну, в цьому плані, йде на зустрічу, і у нас, благодаря тому, що нам допомагає міст і Борис Альбертович, підписали меморандуми перед НАК «Нафтогазом» і «Дніпрогазом» на те, що ми вовремя розрахуємося за газ, идет реструктуризация долгов у нас. Благодаря этому у нас идет весь расчет согласно графиков перед газом и Нафтогазом. И у нас перед нашими работниками задолженность отсутствует уже на протяжении, ну, 3 років точно. І, до речі, так, про тарифи я не запитала, коли ми про них говорили. От дивіться, якщо все ж таки будуть підніматися тарифи і враховуючи ту заборгованість дніпрян, яку вже мають, має КП, так, точніше, дніпрянами перед КП, де гарантія, що люди будуть, знову ж таки, сплачувати нові тарифи, якщо вони за попередні не змогли розрахуватися?
Гарантии, конечно, нет никакой, но мы будем работать с людьми, с населением, для того, что люди сейчас должны видеть и видят, и должны ощущать, что они получают качественное отопление в своих домах. Мы делаем много модернизации, много замены сетей, много проводим тоже изоляции, ремонт котлов и т.д. и т.п. Мы много чего делаем, и люди получают качественное тепло. У них у всех стоят счетчики на домах, поэтому люди должны рассчитываться за тепло. Иначе другого не может быть, потому что мы должны тоже рассчитываться за газ. Если мы не будем рассчитываться, мы не сможем людям подать тепло, и люди не смогут получить качественное тепло. А як щодо лічильників на будинок? Вони встановлюються безкоштовно для будинку? Да. Треба яка процедура? Стояла задача нам. На законопроектах была поставлена задача о том, что мы должны все дома поставить 100% учет. Мы эти программы все выдержали, у нас за эту поставленную задачу спрашивал Борис Альбертович, чтобы мы людям, все люди были со счетчиками, платили только за то тепло, которое они получили. Наразі чи всі будинки облаштовані лічильниками, або є ті, хто ще можуть написати заяву до комунального підприємства, до якого вони відносяться, і так само їм встановлять? Звісно, можуть, счетчики стоять везде. Но є моменти, які хтось украл счетчик, поламався, вийшов із строя. Люди, звісно, звертаються до нас, ми це відрабатуємо і ми ставимо счетчики. Тобто ви навіть нові можете поставити лічильники, да. Якщо їх да. Раптом не стало. Да. Що ж, пане Андрію, я прошу вас, нагадайте, будь ласка, телефони, за якими можуть громадяни звернутися в разі, якщо станеться аварійна ситуація, або не буде постачатися тепло через причини, які люди самі не зможуть встановити. 374-7008 і 736-1002. І гаряча лінія міської ради. Так само ви можете звертатися і телефонувати, якщо раптом тепла в оселях у вас не буде, якщо впродовж 3 діб буде плюс 8. Да. А загалом, за який час зможете ви охопити все місто? Ну, я маю на увазі вашу територію, звісно. За скільки днів у всіх оселях дійсно з'явиться тепло, коли ми будемо вже запускатися? У нас всі пусконаладочные работы у нас на весь период выходит порядка 2 недель. 2 недель – это где-то в домах задвижка не работает, где-то перекрыто. Поэтому мы совместно отрабатываем с балансодержателями домов, потому что есть кто-то из домов не успел закончить какой-либо ремонт там или еще что-то. Есть как бы на это у нас где-то порядка 2 недель уходит. А так социальная сфера у нас сразу же опускается без проблем, ну, потому что мы с ними сотрудничаем непосредственно. Они в первую очередь сами заинтересованы для того, чтобы не было как можно быстрее тепло. Ну а есть в домах, если какие-то моменты технические по домам, то мы отрабатываем совместно. Как бы у нас не было такого, чтобы дом остался без тепла. У нас впускалось, слава Богу, все. Що ж, ну будемо сподіватися, що в цьому році вийде все, як то кажуть, так, без комочків, так, і перший блин не буде ним. Що ж, нагадаю, що ми сьогодні спілкувалися про початок опалювального сезону разом із директором комунального підприємства «Теплоенерго» Дніпровської міської ради Андрієм Клименком. Дуже вдячні, що ви нас завітали. Нашим глядачам ми зичимо здоров'я, тепла у оселях. Це була тема дня. Побачимось.